офісів, зі своїх ресторанів і як подачку нам в обличчя поставлять на голосування законопроект про скасування недоторканності навіть не в першому читанні, а просто відправити це в Конституційний суд для експертизи. Це лише одна вимога з трьох. І це лише така, знаєте, дешева спроба уникнути відповіді на всі питання, які накопичилися в людей. Вони хочуть, щоб вулиця заспокоїлася, щоб Майдан був порожній, і потім почнуть крутити своє кіно, як вони це звикли робити останні 3,5 роки. Це сценарій, який вони прописали і яким вони зараз нас розводять. Їхня мета, щоб вулиця не стояла під Верховною Радою, щоб вони втратили це відчуття небезпеки, і далі вони скажуть так: ми зараз будемо тиждень голосувати медичну реформу, бо люди вже більше не можуть чекати. Тобто 26 років люди могли чекати, і тут їм припікає, що тільки зараз медична реформа, а те, що ми пропонуємо на одну годину її відкласти і включити в порядок денний і проголосувати лише 3 закони, які стосуються політичної корупції, в них на це часу немає. Сьогодні я був на Погоджувальній раді, там був представник Народного фронту, однокашник Яценюка на прізвище Бурбак. Мені здається, скоро його обличчя вже в екран влазити не може, тому що він дуже сильно похудав на державних харчах. І сидів другий представник Порошенка на прізвище Березенко, людина, яка купила свій депутатський мандат шляхом корупції в Чернігівській області, просто скупивши голоси, як худобу на базарі в базарний день. І ці двоє, дивлячись в камери і дивлячись в обличчя всій нації, кажуть: ми не будемо голосувати за політичну реформу, ми вимагаємо, щоб медична реформа йшла першою. При тому, що саме ці депутати затягували медичну реформу місяцями тільки для того, щоб включити свій корупційний інтерес в цю медичну реформу. Зараз вони про це домовились, і вони вже хочуть її в першу чергу розглядати. Їм вже нема часу слухати політичні вимоги вулиці, вони хочуть швидше зробити так, щоб ми розійшлися. Тому що медична реформа, повторюся, це до кінця тижня. І як добру волю вони кажуть: ну, можливо, в п'ятницю, коли буде порожній парламент, ми ще повернемося до питань політичних вимог. Це розводка для лохов. Це розводка для лохов, які вони хочуть продати вулиці, тільки тому, що вони не хочуть головного. Вони не хочуть реальної боротьби з корупцією. І тому вони намагаються нас всіх розвести. Ми на ці вимоги не згодні. Ми закликаємо вулицю стояти тут до тих часів, поки вони не відчують, що вони більше не зможуть нас розводити. Якщо ми піддамося на їхні розводки, сценарій буде такий. Проголосують зараз відправку в Конституційний суд поправок щодо депутатської недоторканності. КС буде це слухати кілька місяців, а можливо і років. Потім він скаже, що давайте ухвалювати, і будуть голосувати поправки, щоб депутатська недоторканність була скасована з 2020 року. Я думаю, що частина навіть не доживе до цього моменту, тому що їхній сценарій – це просто питання заговорити. Що стосується закону про вибори? Вони будуть протягувати нині діючу систему, коли половина парламенту обирається в корупційних округах, тому що вони ці округи вже пригріли собі, туди вже йдуть мільйонні вливання з бюджету, вони вже займаються тим, що їхні ж фірми і ці бюджетні гроші дерибанять. І, звичайно, на жодні пропорційні вибори з відкритими списками, як обіцяв Порошенко під час виборів, як написано в коаліційній угоді, вони не погодяться. І третє – це антикорупційний суд. Їхня мета дуже проста – заговорити процес через робочі групи, через референдум, давайте ще, може, проведемо. Може, давайте ще на Марсі запитаємо, марсіани є, немає. Може, Марс нам нехай сигнал пошле, треба нам антикорупційний суд чи немає. В нас вже давно зареєстрований законопроект, який отримав позитивний висновок Венеціанської комісії. Єдине, що вони кажуть, що цей законопроект має подати президент, а не депутати. Прикриваючись цією поправкою, вони відмовляються розглядати закон про антикорупційний суд. Вони намагаються це питання знову затягнути, щоб жодних антикорупційних судів не було, тому що саме антикорупційний суд буде саджати до тюрми всіх з оточення Порошенка, які займаються корупцією. Від Кононенка з Грановським до Мартиненка з Бурбаком. Тому що їхня мета – це дерибанити державний бюджет для власних потреб. Для того, щоб бути при владі,
для того, щоб гроші державного бюджету використовувати на власні рахунки за офшорних компаній, для власного майна, чи в Марбелії, чи яхти купувати десь у Франції, чи займатися тим, що за ці гроші розвивати свій бізнес і бути мільярдерами в списках Forbes, тоді як вся нація перебуває на підножному кормі, коли нація перебуває в занепаді, якого я не пам'ятаю з 90-х років. Це їхня мета. Я вважаю, що ми гідні зовсім іншого. Ми гідні чесних правоохоронних органів, ми гідні чесного антикорупційного суду, ми гідні парламенту без недоторканності і ми гідні чесного закону про вибори. Тому до 4-ї години у вас є час погрітися, випити чай, але о 4-й годині Майдан має стояти повний людей для того, щоб в них горіла земля під ногами. Якщо ми втратимо цей шанс, вони отримають ще 6 років для розграбування державного бюджету. Дякую за увагу і слава Україні! Героям слава!